Близько 80 осіб, 30 одиниць техніки. У горах уже третю добу рятувальники, поліцейські та волонтери шукають 50-річного чоловіка, який заблукав на половині Руна під час катання на снігоході. Роботи, які у нас розпочалися ще 4 грудня, близько 18-ї вечора до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в горах під час катання на снігоходах втратили орієнтири в умовах поганої видимості та заблукали троє громадян. На щастя, 5 грудня на наступний день було знайдено двох громадян. Вони самостійно дісталися до села Ломшори. Рятувальники здійснюють обстеження в місці, де було виявлено його снігохід. Постановити сліди чи місце, куди би міг пересуватись громадянин, ми не маємо можливості, оскільки через сильну хуртовину сліди дуже швидко замітає, і рятувальникам не вдається виявити, куди, в який біг почав рухатися громадянин. 7 грудня о 13:53 одна з пошукових груп таки відшукала тіло 50-річного чоловіка. Його знайшли у снігу за 200 метрів від перевернутого снігохода. Нагадаємо, чоловік разом зі своїми двома товаришами пішов кататися на снігоходах у суботу. Через погану видимість чоловіки роз'їхалися. Двом вдалося вибратися в неділю. Роман розповідає, що сталося. Цей товариш, кого шукає, він поїхав вниз, не міг від там вибратися. Погодні умови дуже помінялися скоро. Коротше, туман, вже почали друг друга не бачити, хто куди. Страшні погодні умови. Ми почали їхати, то же саме і застряли. І, коротше, ну, осталися ночувати ночі там. В горах. Ми на другий день, коли вже було видно, якби це дуже метель, пурга і тому подобне. Ну, ми вже там якимось чином спустилися вниз, там лісом. Аби Іван зміг вибратися, товариші залишили йому в горах ще один снігохід. А ми його спробували врятувати, скинули його у позицію, де він. В МЧС подзвонили, що визвали МЧС. Потім оставили йому один снігохід ще наверху, включену фару, і пішли за це. Ну, бо тобто він був внизу, якби в ямі, там не дуже така метель, наверху було страшні погодні умови. Аби знайти чоловіка, рятувальники залучали і гелікоптер. Та, на жаль, чоловіка знайшли мертвим. Рятувальники вкотре звертаються до жителів Закарпаття з проханням утриматися від походів у гори під час складних погодних умов. Гірські рятувальники звертаються до громадян у період погіршених погодних умов не висуватись вгору, в першу чергу зареєструватися в пошуково-рятувальному відділенні для того, аби мати усю необхідну інформацію. Тобто, чи варто йти вгору, чи не варто утриматися і перечекати, поки не стануть сприятливі умови.